Вікторія Большакова народила Анюту майже 3 місяці тому. Отримати бебі-бокс в пологовому в Ворселі не вдалося, адже там пакунки малюка припинили роздавати ще у травні. Отримати допомогу не вдалося і по приїзді із пологового. Тож Вікторія подзвонила до Ірпінського управління праці та соціального захисту населення. Мені сказали, що от на даний момент вони закінчились, була посередня партія 14 іюня, і мож, от ждуть всі, ждуть. Згодом Вікторія знайшла інформацію, що видавати подарунки для немовляти припинять, а замість них почнуть виплачувати грошову компенсацію. І от уже 2 сентября набрали і совбеза позвонили і сказали, що необхідно піти в Приватбанк. Там є спеціальні карточки, відкрити счет і після чого прийти в соцстрах, написати заявлення, передати счет і опять же чекати. Ми поцікавилися, як приймають документи в самому управлінні праці в Ірпені. Ірина Забродська з грудною дитиною на руках стоїть у черзі уже 2 години, адже через карантин громадян приймають на вулиці. А перед цим їй довелося вистояти ще одну чергу в пологовому, аби отримати довідку, що мама не отримала пакунок одразу після пологів. Жінка не в захваті від такої тяганини, адже для неї зручніше було одразу отримати необхідні речі, а не чекати на компенсацію. Така грошова допомога, ну, для нас вона незручна і не знаю. Це була дуже гарна ініціатива «Бебі-бокс» у формі речей необхідних. І, чесно говорячи, ми не сильно і скуповувались, тому що розраховували на нього. Вікторія вже подала всі необхідні документи та оформила картку для отримання компенсації. На неї Міністерство соцполітики має перерахувати 5 тисяч гривень. Утім, грошей немає. Після того, як ця заява буде оброблена і внесена у програмний продукт, дається заявка до Департаменту соціального захисту Київської області, а вже департамент цю заявочку передає на Мінсоц. І тоді вже будуть робитися перерахування коштів. Ірина Пасічна додала, що поки жодну заяву від батьків управління праці не обробило, бо лише 10 вересня вранці отримало відповідне програмне забезпечення. Втім, в управлінні праці в Бучі пообіцяли, що у вересні гроші уже нарахують. Ці кошти можна використати лише на потреби дитини і лише у визначених магазинах, списки яких оприлюднені на сайті Мінсоцполітики та Приватбанку. Оксана Мосенко, Олексій Гурін, Олексій Москаленко, інформаційна агенція «Погляд».